Черкаси опинилися за півкроку від Львова. Мова не про відстань, а про можливість потонути у власних відходах. Ще з нового року міське сміття вивозять із перебоями. В деяких районах міста почали рости гори непотребу. Чому, розкажуть наші кореспонденти. На цей майданчик заносять сміття мешканці щонайменше трьох навколишніх багатоповерхівок. Але складати непотріб уже ніде. Баки забиті, а біля них росте гора з пакетів. І подібна ситуація по всьому мікрорайоні, каже голова ОСББ одного з будинків. Жінка спеціально пройшлася сусідніми дворами і сміттєвозів там не побачила. Ну, суток троє, мабуть, вже. Ну, це вже треті сутки не приїжджають. Інна Миколаївна запевняє, за вивезення відходів жильці сплачують справно. Але чому їх не забирають, не розуміє. Куди тільки не дзвонила, та відповіді у жодній службі так і не отримала. У нас такого мусора ніколи не було в нашому, взагалі біля нашого будинку. Я вчора телефонувала в службу чистоти кілька разів. Служба чистоти взагалі ні диспетчер, ні начальство не беруть слухавку. Це автомобільний майданчик комунального підприємства, яке відповідає за вивіз побутових відходів у місті. Усі машини завмерли назавжди на підприємстві ще 2010-го. Ремонту вони не підлягають. Оці два КАМАЗа найновіше, вони були придбані містом у 2005 році чи 2006. Але, як я пояснював, були доведені до такого стану, що вони, в них вже вкладати немає ніякого смислу. З 2010 року сміття у місті вивозить столичне приватне підприємство, каже керівник служби чистоти. За договором приватники надають контейнери і машини. Вони ж мають ремонтувати транспорт. За ці послуги служба чистоти сплачує їм близько 2 мільйонів на місяць. Проблеми з приватниками почалися з кінця 2017 року, коли у них стали ламатися сміттєвози. Альтернативи на даний час немає. Ми вели переговори з кількома перевізниками, але в них существує асоціація перевізників, і вони по якійсь домовленості не йдуть там, де якась із них є в тому чи іншому місті. Це гараж черкаської філії приватного підприємства. З 7 сміттєвозів на ремонті 4. Інші 3 ледве вправляються з роботою. Керівник пояснює, транспорт постійно ламається через зношеність, а тут ще й негода. Обіцяє, графік вивезення сміття незабаром наженуть. 2-3 дні стабілізується, але ж відставання є. Тобто, якщо є відставання, 2-3 дні так швидко, воно за тиждень тільки вирівнюється. Комунальники ж дуже скептично ставляться до подібних обіцянок і просять міську владу виділити гроші на закупівлю власної техніки та баків. 12 сміттєвозів та 2 тисячі контейнерів обійдуться у 50 мільйонів гривень. Але місто ще не готове виділити таку суму. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер».